Супутники, ракети та пластирі-шприці. У Києві пройшов фінал міжнародного конкурсу інженерних стартапів «Вернадський челендж». Цього року у змаганнях взяли участь 89 іноземних і 43 українських стартапи. Вони презентували розробки на тему космічних технологій та активної біоелектроніки. До фіналу потрапили 10 проєктів – 5 українських та 5 іноземних. Через карантин закордонні учасники, на відміну від українців, представляють свої проєкти онлайн. 16-річний школяр Павло розробляє супутники для дослідження космосу. Їх можна використовувати для навчання студентів, а також запускати на навколоземну орбіту. Данный аппарат может летать на ультранизких орбитах, вплоть до 150 километров, анализировать наличие газов в неплотных слоях атмосферы на достаточно высокой высоте, анализировать озоновый слой, озоновые дыры, проводить фото-видеосъемку нашей планеты, либо других звезд, Солнца, например. Цей студент з Харкова також робить супутники. Вони автономні та можуть буксирувати інші апарати. Спутник, вот тот же самый какой-нибудь Кубсат, который не имеет своей двигательной установки, который засоряет мусор сейчас на орбите. Вот он и свой срок истек, его надо, чтобы не было мусора, его надо в атмосферу вогнать. Этот буксир подъезжает, подлетает к нему, прихватами будет его брать, давать ему такое ускорение в таком направлении, чтобы он через какое-то время вошел в атмосферу и просто сгорел в слоях атмосферы. Студенти з Дніпра створюють повноцінні ракети багаторазового використання. Двигун можна легко замінити на новий. До того ж, вони будуть у кілька разів дешевші за аналоги. Наш же проект позволяет, во-первых, сильно упростить ракету, а во-вторых, упростить все наземное оборудование, что потенциально должно в разы удешевить запуски ракет, запуски спутников на орбиту. Перше місце та 1 мільйон гривень дісталися проєкту Medixen з Іспанії. Команда створила розумний пластир, який відкриває мікропори у шкірі людини та вводить ліки без голки, такі як, наприклад, інсулін. Друге місце та грант у 600 тисяч гривень отримав український проєкт Провізіо з апаратом безконтактного вимірювання внутрішньоочного тиску. Третє місце та грант у 400 тисяч гривень дістався космічній розробці команди Borospace зі Словаччини. Стартап створив інноваційну конструкцію літій-іонних акумуляторів для космічної галузі. Мы гордимся тем, что наша площадка стала трамплином для украинских проектов. В чем-то наша роль, чтобы побороть их страх, научить их грамотно презентовать себя. Конкурс «Вернадський челендж» був заснований у 2015 році. За 6 років існування в ньому взяли участь понад 600 компаній з 36 країн світу.